Рак крові, пластична анемія, лімфома чи порушення імунітету – захворювання, для лікування яких потрібна пересадка кісткового мозку. Лише 25% хворих можуть мати родинного донора. Для інших необхідно знайти неродинного донора у спеціальних реєстрах. У світовому реєстрі кількість потенційних донорів – 41 мільйон, а от український наразі налічує всього лише понад 9 тисяч таких людей. Як стати донором та як це впливає на лікування хворих? Дивіться далі у наступному сюжеті. В Україні першу унікальну пересадку кісткового мозку від неродинного донора у 2020 році провели лікарі Охмадиту. З того часу медики цієї лікарні збільшили кількість подібних оперативних втручань до 43. На початку російського вторгнення такі операції довелося призупинити, але ненадовго, розповідає завідувач відділення трансплантології Олександр Лисиця. В лютому та березні наші партнери європейські заблокували доставку клітин в Україну у зв'язку з тим, що ми не могли гарантувати безпеку пацієнта і трансплантата. В березні ми відновили комунікацію з аргументацією того, що Київ вже не в облозі, і ми всі на роботі можемо працювати, у нас є пацієнти. Відсутність повітряного сполучення не дозволяє доставляти клітини донорів відразу до Києва, тому доводиться забирати їх на кордоні. На жаль, такий алгоритм затягує лікування. Реєстр український забирає клітини на кордоні і їде. Це ускладнює таймінг доставки клітин, бо після забору клітин у нас є 72 години. І в нас, наприклад, був кейс минулого року, з Індії клітини летіли до Польщі, з Польщі до кордону, і з кордону в ніч український реєстр віз клітини, щоб встигнути в 72 години, і там більше 5 тисяч кілометрів клітини подолали до того, щоб добратися до пацієнта. Пришвидшити цей процес можливо. Якщо зросте вітчизняний реєстр донорів, то хворі зможуть швидше отримувати допомогу та економити, адже матеріал не доведеться доставляти з-за кордону. Наразі в українському реєстрі донорів кісткового мозку понад 9 тисяч осіб, каже керівник благодійного фонду «Український реєстр» Роман Куць. Переваги національного реєстру – це те, що все-таки генетично українці найбільш схожі між собою. Ми мономорфна нація, яка формувала свої генетичні коди протягом довгого періоду часу. Це також швидше з точки зору логістики. Кожен небайдужий українець може долучитися до доброї справи і стати донором. Як пояснює завідуючий відділенням трансплантології кісткового мозку Охмадиту Олександр Лисиця, чим більша кількість зареєстрованих, тим вища ймовірність збігів. Сама ж донація має два типи. Це донація кісткового мозку, яка відбувається під наркозом, два проколи. І, в принципі, за 30-40 хвилин оператори забирають потрібну кількість кісткового мозку, яка не шкодить донору. Якщо це периферійна кров, то є підготовчий етап, зрозуміло, що обстеження, потім стимуляція стоборових клітин, щоб вони вийшли в периферичну кров. Процедура стимуляції для збору крові відбувається в лікарні, або донор може це зробити самостійно в домашніх умовах. Через декілька діб відбувається, власне, сам забір. Це не більше 150 мл крові, пояснює Олександр Лисиця. Здоров'я донора завжди на першому місці. Бо донор – здорова особа, і за того всі процедурні моменти забезпечують максимально його здоров'я. Це перше. Друге – донор – господар подій. Лікарі і реєстр може просити, наприклад, донацію кісткового мозку, але донор може її не затвердити. Перед тим, як проводити такі процедури, потенційний донор має зареєструватися. Це можна зробити в онлайн-режимі. Після реєстрації вітчизняний реєстр надішле безкоштовний набір для збору зразка ДНК. 20-30% пацієнтів ми не можемо знайти донора. Тому що складність генотипів, складність і велика кількість генотипів
не дозволяє це зробити. Єдиною рекомендацією є наповнювати внутрішній реєстр, оскільки, я повторюсь, ми генетично найбільш поширені. Після початку війни лікарі Охмадиту проводять трансплантації не тільки дітям, але й дорослим. Детальну інформацію про те, як стати донором та врятувати чиєсь життя, можна знайти на офіційній сторінці благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку». Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».